На добраніч. Безпечної дороги додому. Може, не варто було казати це бездомним? Оце друга година. Безкоштовний день подяки офіційно скінчився. За моїми підрахунками ми подали більше 300 хлопців. І було тільки 2 бійки за ніч. Дякую, Керолайн. Це навчило мене, що бійки та багаті, бездомні та люди з дому, усі ми однакові. Чекайте, а де мій гравець? Вони забрали гравець, пілять ці брудні вироки. Он він. Так, ми усі однакові. Мушу сказати 2 речі. По-перше, я пишаюся тим, що ми подарували всім гарний настрій на День подяки. А по-друге, хто залишив підгузок для дорослих, і його прибиратиму я. Що ви така засмучена? Ти була в туалеті? Хоча ми нагодували бездомних, без тата День подяки зовсім не такий. Але сьогодні ти зробила багато людей щасливими. Це має підняти твій настрій. Так, має. Ходімо, Ель, треба прибрати. За годину маємо бути у світі шанти. Вам треба там бути посеред ночі? Бо сьогодні Чорна п'ятниця, і магазин відкривається о 5. Ми хочемо побачити, як кожен людину заплаче співами. Нам треба відпрацювати ніч і цілий день. Як ми таке витримаємо? У мене є гарне рішення. Макс, я не нюхатиму кокаїн. Якби у нас були гроші на покаїн, ми б купили міксер. Це енергетичний напій для ельфів. Я такий ще не пила. Він допомагає. Мільйони студентів по всьому світу не можуть помилятися. Ти що, все випила? Так, а що? Нічого. Тут сказано робити 1 ковток, але вони нічого не кажуть. Добре, треба йти. Нам треба йти.